Річка Мертвовід поділяє Братське на дві частини. Багатьом жителям, аби дістатися до центру, потрібно було їхати через міст, що раніше було складно. Братський тут, але там центр, там у нас всі організації знаходяться. От, ну, основні і лікарня, і адміністрація, і різні пенсіонні фонди, управління соціального захисту, все знаходиться тут в центрі. Звідтіля транспорт проходить транспорт і грузовий, і легковий, і всі. І це дуже зручно і дуже добре. Місцеві жителі розповідають, міст не ремонтували з 1944 року. За понад 7 десятків років на ньому утворилось багато вибоїн. Рух став практично неможливим. Ну, їздили по цих кочках, і об'їжджали, хто не хотів машини свої, то об'їжджали в об'їзну дорогу. Капітальний ремонт тривав 2,5 місяці. Витрати на оновлення склали 3,5 мільйони гривень. Це субвенція з державного бюджету. Не просто нам вдалося виділити такі кошти. Тому що необхідно десь доказати, скажімо так, необхідність виділення таких коштів саме на цей об'єкт. А цей міст є таким ключовим для Братського району, тому що він дуже сокращає маршрут через увесь Братський район. Міст будували і для руху вантажних автомобілів. Конструкція витримує 60 тонн. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.